Чому кримські татари не розпочали партизанську війну? Тому що українські збройні сили свою зброю здавали не кримським татарам, а росіянам. Ось ці збройні сили, які мали розпочати військові дії. А ми що, зовсім беззбройні? Що ви від нас очікуєте? Тоді ж взагалі найвищим проявом патріотизму було заспівати український гімн та віддати зброю росіянам. Що це за ставлення до окупантів? І це деморалізуюче вплинуло на багатьох. Вони із зброєю в руках нічого не роблять. Як же ми можемо без зброї йти проти окупантів? Коли ви думаєте, що повернетеся до Криму? Думаю, якби не було підриву Каховського водосховища, ми вже там були б. Я не думав, що путінський режим піде на таку підлість. Але якщо не цього року, то наступного, на мою думку, ми будемо в Криму.